Протопресвітер Олександр Шмеман. Із книги «Великий піст». Розділ 3. Літургія на передосвячених дарів. Глава 1. Два значення причастя. З-поміж усіх богослужбових правил, що стосуються Великого посту, найважливіше зрозуміти одне, оскільки воно, будучи особливістю православ'я, нерідко слугує ключем для тлумачення його богослужбового передання. Це правило – заборона служити божественну літургію у будні впродовж Великого посту. Устав однозначно стверджує, що в жодному разі не можна звершувати божественну літургію від понеділка до п'ятниці включно, хіба що в один із цих днів випаде праздник Благовіщення. Однак щосереди і щоп'ятниці – служить особливе сполучене з вечірною богослужіння, яке називається літургія передосвячених дарів. Під час цього богослужіння можна приймати причастя. Значення цього правила цілковито втрачене у багатьох парафіях, особливо у тих, які тривалий час зазнавали західного, латинського впливу. Отож, його просто припинили дотримуватися, і за суто латинським звичаєм приватні, замовлені чи заупокійні літургії правлять упродовж усього Великого посту. Та навіть там, де це правило виконують із суто формальною покірністю, рідко хто намагається зрозуміти його духовне значення, зрозуміти внутрішню логіку посту. Тому вважаємо за необхідне пояснити детальніше сенс цього правила, яке, хоча стосується лише до посту, все ж освячує ціле богослужбове передання православ'я. Загалом тут відображається і застосовується один із основних принципів богослужіння – звершення Євхаристії несумісне з постом. У цьому православна традиція суттєво відрізняється від євхаристійного богослов'я західного католицизму. В православній традиції звершення Євхаристії завжди свято і радість. Це передусім таїнство явлення Христа, його присутності серед учнів, і тому святкування – дуже реальне його воскресіння. І справді, поява і присутність Христа під час Євхаристії є для церкви доказом його воскресіння. У радості і паланні сердець, яких зазнали учні по дорозі в Еммаус, Христос відкрився їм у ламанні хліба. У церкви це вічне джерело реального і істотного пізнання воскресіння. Ніхто безпосередньо не бачив воскресіння Спасителя, але учні повірили у нього не тому, що хтось навчив їх цьому, а тому, що вони бачили воскреслого Господа, що явився їм при зачинених дверях. Він явився їм і розділив із ними їхню трапезу. Євхаристія є тією ж появою і присутністю, тією ж радістю і паланням сердець, тією ж незбагненною і водночас абсолютною впевненістю, що воскреслий Господь явився у ламанні хліба. І ця радість така велика, що у первісній церкві День Євхаристії не був одним із днів, а Днем Господнім, Днем поза часом, оскільки в Євхаристії вже передбачається Боже Царство. Під час Тайної Вечері Христос сам сказав своїм учням, що заповідає їм Царство, аби вони їли і пили за трапезою із ним в Його Царстві. Тому присутність на Євхаристії Воскреслого Спасителя, що вознісся на небо і сидить праворуч Отця, є участю в Його Царстві, яка причащає нас радістю і миром у Святому Дусі. Причастя – пожива безсмертя, небесний хліб, і ми, наближаючись до Святої Трапези, справді возносимося на небо. Таким чином Євхаристія – свято Церкви, або ще ліпше – сама Церква як свято, як радість від присутності Христа, як передсмак вічної радості у Божому Царстві. Щоразу, коли Церква звершує Євхаристію, вона на небі, в своїй небесній вітчизні. Вона підноситься туди, куди вознісся Христос, щоб нам їсти і пити з ним в Його Царстві. Тепер стає зрозуміло, чому Євхаристія несумісна з постом, бо, як побачимо згодом, коли ми постимо, то творимо Церкву, що є паломницею на шляху до Небесного Царства. Хіба можуть гості весільні сумувати, як мовив Христос, поки з ними ще є молодий? Але постає запитання,
Чому ж у дні посту все ж таки дозволено причащатися на літургії передосвячених дарів? Чи не суперечить це принципу, про який ми вже згадували? Щоб відповісти, маємо розглянути друге значення причастя у православ'ї, його значення як джерела і головної сили, що підтримує людину у її духовному подвизі. Якщо причастя, як ми щойно говорили, є завершенням усіх наших подвигів, мета, до якої ми прагнемо, найвища радість нашого життя у Христі, то воно також конечне джерело і начало самого нашого духовного подвигу, божественний дар, завдяки якому ми можемо знати, бажати і прагнути досконалого причастя у невечірньому дні Божого Царства. Бо хоча Царство вже прийшло і входить у Церкву, все ж воно має сповнитися і завершитися наприкінці часів, коли Бог наповнить собою усе. Ми знаємо це і живемо у передчутті цього дня. Ми тепер беремо участь у царстві, яке має ще прийти. Ми передбачаємо і передчуваємо його славу і щастя. Але ми ще на землі, і тому наше земне існування – це тривалий і тяжкий шлях до Господнього дня, що завершить усе. На цьому шляху ми потребуємо помочі, підтримки, сили і розради, бо князь світу цього ще не ослаб. Навпаки, знаючи, що Христос його переміг, він розпочинає останню несамовиту боротьбу супроти Бога, намагаючись відірвати від нього якомога більше людських душ. Така виснажлива ця боротьба і таку сильну владу мають ворота аду, що сам Христос каже нам про вузьку дорогу, яка під силу небагатьом. І у цій боротьбі саме тіло і кров Христові – наша основна поміч та насушна пожива, яка підтримує життя нашого духу, і завдяки їй, попри всі спокуси і підступи, ми йдемо за Христом. Ось тому, причастившись, ми молимося. Дай, щоб вони були й мені на зцілення душі і тіла, на відігнання всякого супротивника, на просвітлення очей серця мого, на спокій душевних сил, на віру неосоромну, на любов нелицемірну, на повноту мудрості, на дотримання Твоїх заповідей, на збільшення Твоєї божественної благодаті і на присвоєння Твого царства. Не опали мене, мій Творче, але пройди крізь мої члени, мої суглоби, нутро, серце, щоб через вхід до Твого дому у причасті від мене, як від вогню, втікали всякий злочинець і всяка пристрасть. Якщо Великий Піст і стримання означають посилення цієї боротьби, то так є тому, що згідно з Євангелієм це час, коли ми лицем до лиця зустрічаємося зі злом і всією його силою. Тому саме тоді ми потребуємо допомоги і сили божественного вогню. Так постала потреба особливого великопостового причастя перед освяченими дарами, які освятили у попередню неділю і зберігають на престолі у вівтарі для причастя в середу і п'ятницю. Звершення Євхаристії – це безнастанна, нескінченна радість, тому її не здійснюють у дні посту. Однак у церкві завжди присутні плоди Євхаристії, чесні дари. Як Христос видимо вознісся на небо, але водночас невидимо присутній у світі, так Пасха, яку святкуємо раз у рік, своїм промінням освітлює все життя церкви. Як Боже Царство має ще настати, але вже тепер посеред нас, так і Євхаристія. Як таїнство і торжество царства, як свято церкви, Євхаристія несумісна з постом, тому її не звершують під час чотиридесятниці. Але як благодать і сила царства, що діє у світі, як дар суттєвої поживи та зброї в нашій духовній боротьбі, вона справді небесна манна, якою ми живемо під час нашої подорожі пустелею Великого посту. Глава 2. Два значення посту. Тепер постає запитання. Якщо Євхаристія несумісна з постом, то чому її звершують щосуботи і неділі Великого посту, і це не означає порушенням посту? Тут нібито є суперечність у церковних канонах. Тим часом, як деякі з них забороняють піст у неділю, інші не дозволяють порушувати його протягом 40 днів. Однак це лише умовна суперечність, оскільки обидва правила, що, здається, заперечують одне одного, насправді говорять про два різні значення слова. Зрозуміти це надзвичайно важливо, оскільки у цьому відкривається православна філософія посту, що дуже суттєво для нашого духовного подвигу.
Справді існує два види чи способи посту, обидва вкорінені у Святому Письмі і Священному Переданні. Перший вид можна назвати цілковитим постом, бо він полягає насправді в цілковитому отриманні від їжі і пиття. Другий вид можна означити як аскетичний піст, оскільки він полягає основним чином в отриманні від декотрих видів їжі і загалом у зменшенні її кількості. Цілковитий триває недовго, зазвичай один день або навіть частину дня. Від самого початку християнства піст розглядали як приготування і чекання, як вияв духовної зосередженості на тому, що має відбутися. Фізичний голод тут відповідає духовному очікуванню звершення, приготуванню цілої людської істоти, що відкривається на зустріч щораз ближчій радості. Ось тому у церковному богослужбовому переданні ми знаходимо цей цілковитий піст як завершення і вершину приготування до Великого свята, тобто особистої духовної події. Такий піст буває, зокрема, напередодні Різдва, Богоявлення та найбільше як приготування до духовного бенкету за трапезою Христа Спасителя у Його царстві. Цілковитий піст із різною тривалістю завжди передує Євхаристії і є конечною умовою для того, хто приступає до святого причастя. Часто люди не розуміють цього правила, вбачають у ньому лише застарілий звичай і дивуються, чому приступати до святого причастя треба з порожнім шлунком. Коли розглядати це правило з погляду фізичного або просто фізіологічного як щось дисциплінарне, то воно, звісно, втрачає своє значення. Тому не дивно, що у Римо-католицькій церкві, де духовне розуміння посту давно замінене дисциплінарним, юридичним, приміром, можливість отримати дозвіл, звільнення від посту, начебто піст потрібен Богові, а не людині. Піст перед причастям у них фактично скасовано. Проте в своєму істинному значенні цей цілковитий піст є вираженням того ритму, приготування і завершення, яким живе церква, що чекає приходу Христа у цей світ і водночас переображення світу цього у прийдешній. Можна додати, що в первісній церкві цілковитий піст позначали словом, запозиченим із військового словника. Він називався «статіо», що означає «військо в стані воєнної тривоги і мобілізації». Церква постійно на варті. Вона чекає приходу нареченого і очікує його напоготові із радістю. Таким чином, досконалий піст – це не лише піст вірних церкви, але й церква сама як піст, як очікування Христа, що приходить до неї в Євхаристії і прийде у славі наприкінці часів. Зовсім інший духовний сенс того виду посту, що його ми назвали аскетичним. Мета цього посту – звільнення людини від беззаконної тиранії плоті, від підкорення духу, тілові і його вимогам, що є трагічним наслідком первородного гріха – гріхопадіння людини. Лише після довгих і наполегливих зусиль ми розуміємо, що не хлібом єдиним живе людина, і відновлюємо в собі провідну роль духу. За самою своєю істотою це має бути тривалий і посилений подвиг. Чинник часу у ньому дуже важливий, бо насправді треба доволі багато часу, аби з коренем вирвати генералізовану і звичну хворобу, яку люди почали вважати за свій нормальний стан. Науку аскетичного посту, що набула досконалості у чернечій традиції, прийняла вся церква. Тут ми бачимо справжнє слів Христа, який сказав, що сили аду, які поневолюють людину, можна подолати лише молитвою і постом. Аскетичний піст заснований на прикладі самого Христа, який постив 40 днів і потім зустрівся віч навіть із сатаною. Ця зустріч знищила залежність людини від єдиного хліба, і таким чином започаткувала начало її духовного визволення. Церква визначила для такого аскетичного посту 4 періоди – Великий піст перед Пасхою, Різдвяний перед Різдвом, Петрівка перед Днем пам'яті святих апостолів Петра і Павла і Успенський перед праздником Успіння Божої Матері. 4 рази на рік церква кличе нас очиститися і звільнитися від поневолення тілом, за допомогою святого зцілення посту. І щоразу результат цього лікування залежить від деяких основних правил, першим серед яких є неперервність і тривалість посту.
Розрізнення цих двох видів посту має допомогти нам зрозуміти позірну суперечливість канонів, що визначають порядок посту. Устав, що забороняє піст у неділю, буквально означає, що піст порушує звершення Євхаристії, яка сама є власне його метою і завершенням. Це означає, що неділя – день Господній поза постом, оскільки він начебто поза часом. Інакше кажучи, неділя як день Небесного Царства не належить тому часові, сенсом якого є мандрівка і який виражає піст. Неділя, отже, залишається днем не посту, а духовної радості. Однак, порушуючи цілковитий піст, Євхаристія не порушує аскетичного посту, котрий, як ми вже пояснили, вимагає постійного подвигу. Це означає, що у Великий піст і в неділю їжа залишається пісною. Точніше, м'ясо і молочні продукти заборонені лише з огляду на психосоматичний характер аскетичного посту. Бо церква знає, що аби підкорити тіло духові, треба терпеливого і тривалого стримання. У деяких країнах, наприклад, монахи ніколи не вживають м'яса. Та це не означає, що вони постять на Великдень та в інші великі праздники. Можна ствердити, що певною мірою аскетичний піст властивий християнському життю, і християни мають його дотримуватися. Однак люди, котрі гадають, і то, на жаль, часто, що на Великдень якраз годиться об'їдатися і пити без міри, перетворюють справжній дух Пасхи на сумну і потворну карикатуру. Справді трагічно, що у деяких церквах люди на Великдень не хочуть приступати до причастя, неправильно розуміючи чудові слова повчання святого Іоанна Золотоустого. Трапеза приготована, насолоджуйтеся всі, тілець відгодований, нехай ніхто не залишиться голодний. І ці слова сприймають як буквальний опис Великоднього столу. Празник Пасхи – духовна реальність, і для того, щоб правильно її відчути і пережити, треба стільки ж тверезості, скільки духовної зосередженості посту. Треба розуміти, що немає суперечності в тому, що церква наполягає на отриманні від скоромної їжі в неділі Великого посту і водночас засуджує піст у дні Євхаристії. Бо лише дотримуючись цих обох правил, виконуючи всі умови приготування до Євхаристії і не послаблюючи подвигу душі Спасительної Чотиридесятниці, ми можемо справді досягти духовної мети Великого посту. Все, що ми вже сказали, переконливо вказує на особливу роль у Великому пості літургії передосвячених дарів. Глава 3. Вечірні причастя. Перша й основна характеристика літургії передосвячених дарів – це вечірнє богослужіння, точніше, причастя після вечірні. У ранні часи життя церкви це богослужіння не було таким урочистим, як нині, і його зв'язок із вечірною був іще очевиднішим. Як відомо, православне передання вимагає цілковитого посту перед Євхаристією. Цей загальний принцип пояснює те, що Євхаристія, на відміну від інших богослужінь, не має свого визначеного часу, бо час її звершення залежить основним чином від дня, в який її служать. Так, у великі праздники, згідно з типіконом, літургію треба служити дуже рано, бо всенічна замінює піст для тих, хто готується до причастя. Проте, коли праздник не є таким значним і всенічної немає, Євхаристію звершують пізніше, бодай теоретично у будні вона закінчується о півдні. Врешті, у дні строгого чи цілковитого посту, причастя приймають уже після полудня. На жаль, нині ці правила забуті і знехтувані, хоча їхнє значення дуже просте. Євхаристія завжди є завершенням приготування до неї, як справдження очікуваного, і тому час її звершення співвідноситься з постом, який готує до цього таїнства. Цей піст або ототожнюють із сенічною, або ж його дотримуються особисто. Оскільки ж у Великий піст середа і п'ятниця є днями цілковитого стримання, то причастя, як завершення посту, відбувається на вечірньому богослужінні. За цією ж логікою, у навечір'я Різдва і Богоявлення, два дні цілковитого посту, Євхаристії звершують після вечірні. Проте, якщо навечір'я цих праздників випало в суботу або неділю, за православною традицією євхаристійні дні, цілковитий піст переноситься на п'ятницю. Інший приклад.
Якщо благовіщення припадає на один із цих буденних днів Великого посту, літургію служать після вечірні. Ці правила, всупереч думці про їх застарілість і другорядність, насправді являють основоположний принцип православної богослужбової духовності. Євхаристія – завжди закінчення приготування і завершення очікування. А позаяк у церкві піст є найголовнішим виявом приготування, то цілковитий піст увінчується причастям після вечірні. У Великий піст, згідно з церковним уставом, щосереди і щоп'ятниці не можна вживати жодної їжі до заходу сонця. Саме тому ці дні Чотиридесятниці визначені для причастя, котре, як уже було сказано, є найосновнішою зброєю у великопостовій духовній боротьбі. Цей час особливо напруженого фізичного і духовного подвигу освячений очікуванням причастя Христових тіла і крові. І це очікування зміцнює нас у нашому подвизі, як духовному, так і фізичному. Мета його стає радістю очікування вечірнього причастя. «Зводжу очі мої вгору, звідкиля прийде мені поміч моя». Псалом 120, вірш 1. Яким серйозним і вагомим стає день, що його я маю провести серед звичайних справ, але який увесь триває у світлі наближення зустрічі з Христом? Як усе звичайне і незначне, що заповнює моє повсякденне існування, те, до чого я звик і на що не звертаю уваги, набуває нового значення. Будь-яке моє слово, будь-яка дія і думка, що приходять до голови, стають важливими, неповторними, незаперечними. Вони в суті своїй або пов'язані з очікуванням Христа, або суперечать йому. Сам час, що зазвичай минає для нас непомітно, набуває свого справжнього значення як час спасіння чи загибелі. Все наше життя стає тим, чим воно стало після приходу на землю Христа – вознесінням до Нього або віддаленням від Нього у пітьму і погибель. Справді, ніде краще і повніше не розкривається значення посту, ніж у ці дні вечірнього причастя, і не тільки значення Великого посту, а й усієї церкви і загалом християнського життя. У Христі ціле життя, час, історія, сам космос стали чеканням, приготуванням, надією, вознесінням. Христос уже прийшов, та царство Його ще попереду. На землі, у світі цьому, ми можемо лише відчути передсмак слави і радості Небесного Царства. Але в церкві ми полишаємо світ цей і духовно зустрічаємося з Христом на Його трапезі, споглядаючи у тайниках свого серця Його несотворене світло і славу. Цей передсмак, утім, дається нам, щоб ми, возлюбивши Боже Царство, очікували найдосконалішого спілкування з Богом у прийдешньому невечірньому дні. І щоразу, немов би наперед зазнавши миру і радості Небесного Царства, ми повертаємося у земне життя, і знову перед нами довга, вузька і терниста дорога. Зі святами повертаємося у життя посту, в життя, що є приготуванням і очікуванням. Ми чекаємо вечора цього земного життя, коли станемо учасниками світла тихого, святої слави безсмертного Отця Небесного, початку якому не буде кінця. Глава 4. Порядок богослужіння. У первісній церкві, коли вірних було ще небагато, і віра їхня була засвідчена і випробувана, існував звичай роздавати після недільних літургій чесні дари вірним, щоб вони, принісши їх додому, могли щоденно причащатися. Так спільна радісна Євхаристія недільного дня продовжувалася протягом усього життя. Але звичай цей занепав, коли зросло число вірних церкви, коли християнство поширилося і неминуче знизився рівень духовної напруги життя, властивий першим християнам, і церковній владі довелося вжити заходів для попередження можливого зловживання чесними дарами. На заході це допровадило до причастя на кожній літургії. Це характерна риса західної літургійної традиції і благочестя, та водночас і причина значної переміни у самому розумінні сенсу Євхаристії, що перестала бути святковою, святом церкви, і стала обов'язковою частиною денного кола богослужінь. Таким чином постали так звані приватні служби Божі, які, своєю чергою,
дедалі більше змінювали всі інші частини богослужіння. На Сході, навпаки, основне есхатологічне, радісне розуміння Євхаристії, спрямоване до Небесного Царства, ніколи не змінювалося. І навіть тепер божественна літургія, принаймні в теорії, не є однією зі служб добового кола. Звершення літургії завжди свято, і день, коли її служать, завжди набуває духовного значення неділі. Ще раз наголосимо, що цей день несумісний із постом, і тому Євхаристію не звершують у будні Великого посту. Отож, коли щоденне причастя вдома відмінили, на Сході його не замінили щоденним звершенням Євхаристії, а виник новий спосіб причащання – чесними дарами, освяченими на святковій недільній літургії. Імовірно, що літургію передосвячених дарів служили не лише у Великий піст, а й упродовж інших постів церковного року. Та поза як число праздників великих і малих зростало, Євхаристію почали звершувати значно частіше. А літургія передосвячених дарів стала особливим богослужінням лише Великого посту. І поволі, під впливом великопостового богослужбового духу, тієї світлої туги, про яку ми вже згадували, вона набула тої неповторної краси і урочистості, що становлять духовну вершину великопостового богослужіння. Літургія передосвячених дарів розпочинається із Великої вечірні, але перший возглас священника той же, що й на службі Божій – благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа. Отже, все богослужіння звернене до надії царства, воно є тим духовним очікуванням, яке визначає також собою увесь Великий піст. Далі, як зазвичай, звучить вечірній псалом 103 – «Благослови, душе моє Господа», Велика Єктенія і 18-та кафизма псалтаря. Цю кафизму читають щодня упродовж Великого посту. Вона містить псалми, які називають піснями сходження. Ці псалми співали на сходах Єрусалимського храму, піднімаючись ними, як пісню людей, що зібралися для молитви і готуються до зустрічі з Богом. «Зрадів я, коли сказали мені, підемо додому Господнього». Псалом 121, вірш 1. «Благословіте нині Господа всі раби Господні, що стоїте у домі Господньому, у дворах Бога нашого. Ночами здіймайте руки ваші до святині і благословіте Господа. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, що створив небо та землю». Псалом 133. Під час читання цих псалмів священник бере анця, чесні дари, освячені попередньої неділі, і кладе його на дискос. Потім, перенісши дискос із престолу на жертовник, він наливає вино в чашу і покриває чесні дари, як зазвичай перед літургією. Треба зазначити, що все це священник чинить мовчки, не проказуючи жодних молитов. Устав наголошує на цій особливості. Всі молитви вже прозвучали на недільній літургії. Після малого входу і співу «Світло тихе» звучать дві відповідні до цього дня паремії, тобто читання із Старого Завіту із книг Буття і приповістей Соломона. Поміж цими читаннями, пареміями, відбувається обряд, що нагадує нам ті часи, коли Великий Піст основним чином був присвячений приготуванню оглашених до хрещення. Під час читання першої паремії з книги Буття ієрей ставить запалену свічку на Євангеліє, що лежить на престолі. Коли читання закінчиться, священник бере свічку і кадило і благословляє молільників, виголошуючи «Світло Христове просвічує всіх». Свічка – символ Христа, світла світу. Те, що свічку ставлять на Євангеліє під час читання Старого Завіту, означає, що всі пророцтва збулися у Христі, що просвітив своїх учнів, аби вони розуміли Писання. Старий Завіт веде до Христа так само, як Великий Піст до просвічення тих, хто охрещується. Світло хрещення, що єднає оглашених з Христом, відкриває їх розум для осягнення Христової науки. Після другого читання зі Старого Завіту, згідно з уставом, проспівують 5 віршів із вечірнього псалма 140-го, що починається словами «Нехай направиться молитва моя, як кадило перед тобою». Цей псалом уже співали перед входом,
Тож яке значення співу тих самих віршів удруге? Можна припускати, на підставі деяких посилань, що повторний спів цих строф сягає у найраніший період звершення літургії передосвячених дарів. Імовірно, що тоді, коли ця літургія ще не набула теперішньої урочистості і полягала просто в чині причастя на вечірні, ці стихи співали під час причащання. Але нині вони є ніби чудесним покаянним вступом до другої частини богослужіння, тобто до самої літургії передосвячених дарів. Ця друга частина розпочинається з літургії оглашенних, низкою особливих молитов і прохань за тих, хто готується до хрещення. У половині посту в середу на четвертому тижні додається ще єктенія за просвічених, тобто вже готових до просвічення, просвітлення. Тут ще раз наголошено на особливому значенні Великого посту, як на приготуванні до хрещення. Коли оглашенні покинуть храм, літургія вірних розпочинається з двох молитов. У першій ми просимо очистити наші душу, тіло і почуття. Око, отже, нехай не пристане ні на який погляд лукавий, слух нехай буде замкнений для пустих слів, язик же нехай очиститься від слів непристойних. Очисть же наші вуста, що хвалять Тебе, Господи. Учини, щоб руки наші стримувалися від злих учинків, а діяли тільки те, що добровгодне Тобі, утверджуючи всі наші члени і мислі благодаттю Твоєю. Друга молитва готує нас до перенесення передосвячених дарів. Ось бо причисте його тіло і животворяща кров, що в цей час входять у невидимому супроводі множества воїнства небесного, мають приложитися на цій тайній трапезі, а їх причастя неосудно нам даруй, щоб ми, осяяні ними мисленим оком, стали синами світла і дня. І ось настає урочиста мить перенесення чесних дарів на престол. Зовні цей вхід подібний на великий вхід літургії, але за суттю і духовним значенням він, звичайно, цілковито інший. У повному євхаристійному богослужінні великий вхід – це перенесення ще неосвячених дарів. Церква приносить себе, своє життя, життя своїх вірних і все Боже творіння у жертву Богові, долучаючи цю жертву в єдину і досконалу жертву самого Христа. Згадуючи Його, церква згадує всіх тих, кого Він покликав для їх відкуплення і спасіння. На літургії передосвячених дарів немає ні предложення, ні жертви, ні Євхаристії, ані освячення, але нам відкривається і стає явною тайна присутності самого Христа. Тут треба зазначити, що православне богослужбове передання не знає поклоніння чесним дарам лише під час причастя. І це істотна відмінність від латинської церкви. Але у православній церкві, звичайно, прийнято зберігати запасні чесні дари для причащання недужих та й інших надзвичайних випадків. Ми вже згадували, що в первісній церкві існував звичай приватного причащання вдома. Таким чином, у нас є постійна присутність чесних дарів і відсутність поклоніння їм. Зберігаючи одночасно обидва стани, православній церкві вдалося уникнути західного небезпечного сакраментального раціоналізму. Бажаючи ствердити, всупереч протестантам, об'єктивно, реальну присутність Христа у чесних дарах, католики насправді відокремили поклоніння чесним дарам від причастя. Цим вони відчинили двері небезпечному духовному відхиленню від справжнього призначення Євхаристії і навіть самої церкви. Бо мета церкви і таїнств – не сакралізація частини матерії, яка таким чином протиставлена як свята і священна всьому решта, профанному і нечистому. Навпаки, мета православної церкви в тому – щоб людина у своєму житті перебувала в постійному спілкуванні з Богом, пізнавала Його, наближалася до Божого Царства. Євхаристійні дари – засіб цього спілкування, пожива, їжа нового життя, а не кінцева мета. Бо Боже Царство – не їжа і питво, але радість і мир у Святому Дусі. Їжа у житті людини виконує свою функцію лише коли її споживуть і вона перетвориться у життя. Так само і нове життя прийдешнього світу дається нам через причастя поживи безсмертя. Православна церква послідовно уникає всякого поклоніння чесним дарам, поза таїнством причастя, бо єдине справжнє поклоніння,
коли ми, причащаючись тіла і крові Христових, чинимо в світі цьому, як Він. Протестанти, зі свого боку, боячись будь-якого магічного тлумачення таїнств, намагаються одухотворити чесні дари настільки, що заперечують присутність у них тіла і крові Христових поза моментом самого причастя. У православній церкві, однак, запасні дари зберігаються для причащання хворих, і цим знову відновлюється рівновага. Чесні дари даються для причастя, але реальність причастя залежить від реальності чесних дарів. Церква не вдається в розмірковування про те, яким чином Христос присутній у чесних дарах. Проте вона забороняє вживати їх для будь-чого іншого, крім причастя. Церква, так би мовити, не виявляє їх присутності поза причастям, але вона твердо вірить, що так само, як Боже Царство, котре ще має прийти, і водночас уже посеред нас, як Христос вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і водночас перебуває з нами до кінця віків, так і пожива безсмертя завжди присутня в церкві. Ця богословська примітка знову відсилає нас до літургії передосвячених дарів і до явлення уже освячених дарів як до її вершини. Цей великий вхід виник з потреби перенесення передосвячених дарів, які до цього перебували не на престолі, а зберігалися в певному особливому місці, іноді навіть не в храмі. Очевидно, що це перенесення має бути надзвичайно урочисте, бо у богослужінні воно символічно зображує явлення Христа і завершення посту, молитви й очікування, наближення помочі, втіхи і радості, яких ми сподівалися. Нині сили небесні з нами невидимо служать. Ось бо входить цар слави, ось жертва тайна совершенна супроводиться у славі. З вірою і любов'ю приступім, щоб нам причасниками життя вічного бути. Алелуя, алелуя, алелуя. Чесні дари тепер перенесені на престол, а ми, готуючись до причастя, просимо. Освяти душі і тіла всіх нас освяченням невід'ємним, щоб ми з чистим сумлінням, з неосоромленим лицем, з просвіченим серцем, причащаючися цих божественних святощів і оживотворювані ними, з'єдналися з самим Христом Твоїм, що сказав: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, і я в ньому», щоб ми стали храмом Пресвятого і поклоняємого Твого Духа, визволені від усякого диявольського підступу, і одержали обіцяні нам блага з усіма святими Твоїми. Далі йде Господня молитва, яка завжди завершує наше приготування до причастя. Промовляючи її, молитву самого Христа, ми тим самим приймаємо Дух Христа як свій власний, Його молитву до Отця як нашу, Його волю, Його бажання, Його життя як наші власні. Розпочинається причастя під спів причасного стиха: «Вкусіте і видіте, що благий Господь». Богослужіння закінчується, і священник виголошує: «В мирі вийдім», запрошує нас розійтися у мирі. Остання заамвонна молитва підсумовує значення цього богослужіння, цього вечірнього причастя щодо всього нашого постового подвигу. Владико Вседержителю, Ти все творіння премудрістю сотворив, і невимовним Твоїм промислом і великою благістю ввів нас у ці священні дні на очищення душ і тіл, на стримання пристрастей, для надії воскресіння. Ти в 40 днях вручив скрижалі Богом писані письмена угодникові Твоєму Мойсеєві. Подай і нам, благий, добрим подвигом подвизатися, час посту завершити, віру неподільно зберегти, голови невидимих зміїв сокрушити і переможцями гріха явитись, і неосудно досягнути поклонитися святому воскресінню. Тепер за стінами храму темно, і ніч, у яку нам доведеться вийти, у якій доведеться жити, боротися, терпіти, може ще довго тривати. Однак її вже осяює світло, яке ми бачили. Царство, що його присутність нібито нічим іще не виявилася у цьому світі, було даровано нам таємно. І ми знаємо, що радість і мир царства – супроводжують нас, коли готуємося продовжувати подорож постом.